Московит – це московит. Хороший, живий чи ненароджений. Вони усі однакові. Сударь, а давайте пососем кровь українських девственниц. Ха-ха-ха-ха. О да, сосать я люблю, я же московський дворянин. Магія характерника третього рівня. Часникова, пампушка. А нет, только не это. Да кто ты такой? Став час дізнатися усю правду про гетьмана Івана Виговського. Зустрічайте історично достовірний серіал від авторів «Дому дракона» «У хаті на тата». Ви можете запитати, як я докотився до такого життя, та доцільно буде почати з самого початку. То це хлопчик чи дівчинка? 20 сантиметрів в холодній воді, а вже ж хлопчик. Стоп! Не настільки спочатку. Почнемо з того, як я став писарем. Я те викопив з ясиру. Та у благодійність гратись не маю наміру. Попрацюєш писарем у мене 9 років і ми квити. Слухаюсь. Кожен писар має володіти кирилицею, латиною, кунг-фу та магією характерника. І не ясно. Зрозуміло. І все було файно, поки Богдан не підписав Переяславську крінжу. Тоді я став помічати, що хтось підступно п'є кров у народу козацького. Ці кляті московицькі вампіри. Чекайно. А звідки ти дізнався, що саме московити то вампіри? Бо вони сосуть. Сосать! Сосать! Ми прийшли сосать! Гірейсан, смоктуни сунуть на землю козацьку. Потрібна допомога у девампіризації Московського царства. Ні слова більше, Іване Сенпай, вйо у конотоп! На піке полювання виходить наш конотопський відьмак із армії ковидів. Він зробить бігмак та збірає на асісті. Зарахую цей фраг, одна через сірка уціліла Москва. Іване, руїна сунеться на гетьманщину, яку не можна уникнути. Але замість 10 000 років є шанс скоротити її до 3 десятиліть. І як же ж це зробити? Ти мусиш вислідити та знищити усіх московицьких насмоктувачів в українському суспільстві. Що? Як гетьман ти вразливий. Для перемоги тобі треба стати символом. Ти цоп, якого ми не заслуговуємо, але той, що потрібен козакам сьогодні. Ти будеш подорожувати гетьманщиною, знайомитись з цікавими та стимулюючими п***ми та вбивати їх. Ти мусиш стати ультимативною версією себе. Добре. Ласкаво просимо на Афрорада Експо 1660. Якщо ви вважаєте, що на третьому році війни Виговський має піти у відставку на користь більш рейтингозалежного Юрася Хмельницького, підкиньте шапку. Ця рада відстій! Я нахуй усіх цих людей! Ми прийшли сосать. Магія характерника другого рівня. Чесникова, паляниця. Магія великої рукої душі першого рівня. Бутилочний присяд. Ковицький вампір володіє магією сідання на пляшку. Та я дивлюся, ти ліберал? Скорее іноагент. Скоріше екскремент. О, нет. Магія характерника першого рівня. Інфернальний ісекай. Найжорстокіший монстр українського фольклору. Я викликаю тебе. Это Гаргона? Это дракон? Отнюдь. Це Ірина Фаріон. Это невозможно! Армія царя непобедима! Да кто же ти, чорт побери, такой? Я є помста. Із недер фекальних московських боліт повзуть в Україну вампіри усіх порід. Гостинно їх зустрічає Виговський Іван і кожного ковита розб**є в хлам. Іван Виговський, що в кіті. Іван Виговський, ти всіх, хто до нас приперся. Зирає Олексій прям як брат. Чоп єдина, бо є гадяцький трактат. А історик безрадісний підписку не побаче. Знижка на макарони за ним уже плаче. Іван Виговський, що в кіті. Іван Виговський,